Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Кітано». На оригінальній упаковці від компанії «Кітано» має бути зазначений логотип компанії, назва культури. В нашому випадку це диня гібрид КС7044F1. Також на упаковці має бути зазначено кількість насіння, номер партії. Дане насіння є необробленим. Дата упаковки та кінцевий строк його використання. З іншої сторони упаковки зазначена інформація від постачальника на іноземній мові та його адреса. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.